Єдиний невеличкий відділ в одному із численних супермаркетів Хмельницького. Саме так сьогодні представлена в нашій області так звана органічна продукція. Овочі та фрукти, крупи і олія, молочні продукти та яйця. Цілий спектр харчів, вироблених за особливою технологією, яка на 100% позбавлена будь-якої хімії. Ця продукція відрізняється від іншої молочної продукції тим, що на всіх етапах її виробництва забороняється застосування хімічних речовин. Починаючи від землі, яка очищена від пестицидів і хімічних добрив, потім не застосовуються засоби захисту рослин. Корови, які на цій фермі знаходяться, вони вирощуються згідно органічних правил, тобто в них здійснюється вигул на території, вони не стоять закриті. Представниці екологічної організації розповідають, з-поміж десятків різноманітних агроформувань Хмельниччини органічним землеробством займаються лише 2 підприємства. Для порівняння, у Київській області таких уже 37. Насамперед, кажуть аграріїв, лякає високозатратність такого виробництва. Ось це яєчко, воно вироблене на нашій фермі Хмельницькій. У нас така є ферма, єдина в Україні, перша в Україні. Ферма, яка виробляє органічні яйця. Натуральне яйце, коли воно, курочка, утримується в природних своїх умовах. Це по-перше. По-друге, харчування її теж харчується вона тільки органічними зерновими, які коштують не дешево, тому що вони, вся ця продукція, вона дорожча, ніж, скажімо так, продукція, яка використовується на вирощується на індустріальних фермах. Сам перехід з традиційного на органічне землеробство триває всього 3 роки, розповідають спеціалісти аграрного комплексу області. Цього часу достатньо, аби земля очистилася від хімічних засобів, що потрапили у неї дотепер. Замість пестицидів, гербіцидів та інших штучних сполук, за органічного землеробства на полях застосовуються лише біологічні природні засоби захисту рослин і добрива. Проте коштують вони недешево. У боротьбі з жуками чи бур'янами використовують і ручну працю. А головне – наведення органічного виробництва потрібно отримати відповідний сертифікат. Попит на цю продукцію є, і він з кожним днем все більше збільшується і збільшується. Але виникають питання для господарства. Йому треба кожен рік проходити сертифікацію. В Україні є установа, яка називається Organic Standard, вона єдина в Україні, яка займається цими питаннями сертифікації. Вимоги дуже тяжкі, дуже великі. Стандарти органічного виробництва ледь не для всього світу сьогодні розробляють швейцарські науковці. Допомагають, звісно, і українцям. Щоправда, у нас перехід на екологічно чисте землеробство поки що називають важким. Адже окрім коштів і досвіду, бракує ще й розуміння такої необхідності в суспільстві. Анна Михайловська, Дем'ян Цегольник, Віктор Кривий для інформаційного випуску.